Таких три простих кроки дозволили мені 100 кілограмів, з того ожиріння, з того відчуття апатії, відчуття болю, прийти в результативний, класний, наповнений стан. Хто вас осуджує, так? От, якщо ви подивитесь, хто вас осуджує, це ті люди, як я схуд зі 100 кілограмів і здобув максимально естетичне, модельне, скажімо так, тіло. Базових невдач, які відбувалися в житті. Чим доросліша людина, тим їй важче розпочати. Добре. Завжди будуть сумніви в досягненні цілі, чи то мені потрібно, чи не потрібно. Але давайте так. Як я схуд зі 100 кілограмів і здобув максимально естетичне, модельне, скажімо так, тіло? Дуже просто. Для початку ти маєш знати одне. Я зробив те, чим ділюся зараз на моїх сторінках. Тому підпишись обов'язково на мої сторінки. TikTok, Facebook, Instagram чи YouTube, де б ти не дивився це відео. Став підписку, лайк і зараз слухай уважно. У мене було три кроки. Дуже важких три кроки. Перший крок, я не розумів, що харчування – це зовсім не дієта, це не обмеження. Харчування – це нова нагода дати твоєму тілу нутрієнти. Це перше перемикання, яке в мене відбулося, дуже висококаліберного потенціалу. Наступний вихор, який був в мене замотивований внутрішньо, це те, що тренування не так важливі для схуднення. Представляєш, не важливі для схуднення. Це друге. І номер три, це те, що ти здобуваєш свої результати і фіксуєш їх щотижнево. Таких три простих кроки дозволили мені 100 кілограмів, з того ожиріння, з того відчуття апатії, відчуття болю, прийти в результативний, класний, наповнений стан. Я впевнений, що ти теж зможеш. Підписуйся на мою сторінку, і ми з тобою дійдемо до результату. Топ-3 страхи, які в тебе будуть виникати щоразу, як ти розпочинаєш. Можливо, навіть вони будуть підсвідомими, тому я хочу сьогодні їх висвітлити в такому злому діапазоні, бо дуже часто запитують: Ростику, я не розумію чому, але в мене зараз там слабенька довіра до того, щоб розпочинати трансформацію, так? Ростику, я не розумію чому, але я відчуваю апатію на старті. От коли я хочу щось робити, я ніби маю силу, а потім, коли я вже там, от сьогодні приймаю це важливе рішення, мені стає страшно. Люди приходять з такими страхами. Добре, що у нас є зовнішня підтримка, відділ турботи зовнішній, там ми працюємо в тому діапазоні. Але якщо ти хочеш починати справу будь-в чому, чи в трансформації свого тіла, чи, можливо, ти хочеш досягати якихось великих, класних результатів у бізнесі, кар'єрі, написанні книги, тобі важливо знати, які страхи тебе будуть чекати, так? Як важливо тобі з ними працювати і в якому діапазоні тобі треба буде максимально відкриватися. Сьогодні я буду про ці страхи говорити. Вони є на поверхні, просто сліпа зона настільки може бути велика, що ти можеш не розуміти, як це все відображається. І ми сьогодні розберемо ті діапазони. На мій погляд, сьогодні буде чисто суб'єктивна точка зору моя. Так, я вже працював більше з 10 тисячами клієнтів, я бачив певні закономірності людських страхів. Людина, яка приходить у світ чогось нового, байдуже чого. Крім проєкту, який я веду як дієтолог, я ще проводив багато додаткових проєктів, продуктів, які стосувалися психології, книги про мотиваційний напрямок. І всюди були і зустрічались, і будуть зустрічатися люди з певними страхами. І ось ці страхи, один з перших, страх через те, що людина багато разів помилялася. Ми, люди, думаємо, що о, йому чи їй легко розпочинати. Ну, так в нас є така ілюзія, що комусь там простіше, комусь там легше. Ні,
Це ілюзія. Це ілюзія. Чому? Тому що людина, яка починає трансформовуватись, і вона до того мала велику кількість проблем в попередніх трансформаціях. Ну, наприклад, людина йшла банально за газетою. І вона йшла за газетою, йде така спокійна. Приходить, газети нема. І вона вже починає злитись. Ну як? А особливо, що коли її хтось попросив з рідних, близьких, купи газету, що тобі шкодить, що? Людина починає злитись. Вона, ну як, нормальна людина з адекватним мисленням, пробує ще раз. Вона ж не здається. Якось, коли була маленька людина, вона навчилась ходити, правильно? Не здавалась, а тут банальна газета, що вона не впорається. Вона походила по 5-10 кіосках, не знайшла цієї газети. І вертається до тих людей, які її просили купити. Кажу, блін, я не знайшла. Це програш. Це програш. Мікро-програш в голові. Уяви собі, це... Нуль-нуль-нуль-один відсотка серйозності програшів. Тому що в житті бувають різні програші. Да? Там хтось з кимось розлучився, хтось когось полишив, да? Хтось комусь зробив якусь пакость, хтось не зміг дотримати слова, або ця людина не змогла дотримати слова. Є маленькі перемоги та програші. Ось ми акумулюємо дуже велику кількість програшів. Це, в принципі, логічно, тому що наше тіло, наш мозок запрограмований на те, щоб ми не отримали повторних помилок. А тут виходить помилка за помилкою. І коли ти вже стаєш в свідомому віці, тому що клієнти, які приходять на трансформацію, це вік от в середньому, вік сильної трансформації 25-57 років. Тоді люди хочуть змінюватися. Уяви собі, людина в 25, ну в принципі там були помилки. Вони можуть бути вагомі, ці помилки, так? Але не так суттєво вони впливають на цю людину. Але коли людині 30, 45, скільки в неї було в житті помилок, скільки вона вже разів комусь довіряла і пеклась про це, скільки вона робила якогось штука, а це обесцінювали. Це все рахується як помилка. Скільки разів, наприклад, беремо те ж саме харчування, так? Люди знову ж таки плутають раціональне харчування і дієти, тому що дієта, як правило, використовується при точних попаданнях. Тобто, от столи дієти, так, які були започатковані ще в Радянському Союзі, вони були чітко сформовані для лікування. А тут тепер тренд пішов, типу, давайте схуднемо, давайте на дієту. Це так не працює і ніколи не буде працювати. Але люди пробували діяти, тому що ну, всі пробують, тренди якісь там голівудські, сірникова, те, що ми з вами обговорювали в попередніх влогах, тому підписуйтесь на канал, дивіться їх обов'язково. І ось ця людина така хоче вже трансформуватись, в неї вже все горить, кипить зсередини, вона хоче запустити себе, вона хоче довіряти своєму внутрішньому «я», а внутрішнє «я» таки не дає фідбеку. Каже, ого, ти дуже багато разів вже вилітав. Ти дуже багато разів вже падав, ти дуже багато разів вже помилявся. Може досить вже помилятись, може досить вже... падати. Людина насправді сама в себе не вірить. І коли їй хтось пропонує, дуже важливо зробити, ось як наш, наприклад, відділ зовнішньої турботи, або деколи людину прямо на мене переводять, особливо коли люди, яким сказали, що вони психічно хворі. От є люди, яким медики кажуть, ти психічно неврівноважена людина, і все. І людина собі ставить клеймо. Тобто люди мають страх, вони настільки налякані своїми майбутніми змінами, точніше їх відсутністю,
що їх просто прибирає до мурашок. Навіть думка про те, що в них може щось вийти. Вони бояться просто так потратити гроші, бо хтось їм сказав, що вони психічно неврівноважені. І коли ці люди приходять до мене або до відділу турботи, ми з ними проводимо коротку розмову. Коротку, сильну розмову, де виявляємо, що ці люди насправді повні життя. І ми показуємо на живих прикладах, як люди схожими ситуаціями отримували трансформацію. Парадокс? Парадокс. Чи це правда? Це правда. Чи це буде існувати в подальшому? Буде існувати в подальшому. Тому що людей лякають, їм продають шаблон. В них втискають цей шаблон і потім хочуть, щоб людина жила своє здорове, сильне життя. Такого, на жаль, не буде. І мені здається, що в першу чергу, що повинні робити медики, чим доносити людям якусь новину про їх неповноцінність, сказати, що в них завжди є шанс вирватися в щось велике, в потужне. Бо ця зневіра в себе і так акумулюється з життям, а тут ще вони починають давити. Розумієш, тому я вважаю це першим проблемним, системним страхом, який виникає в людей на старті. Переходимо далі. Що виникає далі? Як ти думаєш? От перший страх ми розібрали. Страх тих самих змін виникає через купу. Базових невдач, які відбувалися в житті. Чим доросліша людина, тим їй важче розпочати. Добре. Але другий страх для змін. Я вже вам підказку дав в першому страху. В першому страху ви отримали підказку. А ну? Ну, давайте так, не буду тягнути. Розповідаю. Все, готові? Номер два – це страх, що людина не заслуговує результату. Прикиньте, людина все життя живе, в неї серце, душа нагрівається, от температура піднімається, бажання виростає, а віра внутрішня просто згасає. Що цей результат їй не потрібен, що цей результат, можливо, якось вплине на стосунки з рідними та з близькими. Вибачте мене, якщо вашу мрію реально прозоро, чесно, наприклад, я беру наших клієнтів, які приходять оздоровитись або схуднути. Чим це погана мрія? Місія, та? Людина все життя живе, хвороблива, немає сили навіть в магазин сходити, не те, щоб відповісти там коханій людині на якийсь там похід по горах чи на якусь активність. Немає сили в магазин сходити. І тут їй внутрішньо йде дезмотивація, що вона не зможе досягнути результату, а навіть якщо його досягне, він буде нікому не потрібен і ще може їй нашкодити. Тобто страх, що майбутній результат принесе лише страждання, лише проблеми. Так воно не працює. Але ми так думаємо. Тому люди, які приходять, вони вважають, що це є системною помилкою. Якщо ти себе на цьому ловиш, чому я записую ці відео, да? Тому що якщо ти себе на цьому ловиш, ти маєш розуміти важливий, важкий факт, що таке є, і дуже часто воно в сліпих зонах. Коли вже я спілкуюся з людиною безпосередньо, я це виявляю, кажу, а ви помічали ось це, що у вас висить просто як якірець такий? Людина така, блін, я не помічала ростику. Або Анімарія також озвучує ці питання. Не помічала або не помічав, так? Тобто сліпа зона, фіксуйте це. Це два пункти. Два пункти страхів до трансформації. І хотів би розібрати ще один третій пункт – це осудження. Вони дуже переливаються між собою всі пункти, але осудження я хотів би відокремити в таку сильну структурну одиницю. Хто вас осуджує, так? От, якщо ви подивитесь, хто вас осуджує, це ті люди, які самі просто бояться зробити те, що ви хочете зробити.
Ви купили новий автомобіль, ваша сусідка не купила, починає вас засуджувати. Ви там придбали нову квартиру, у вас нова кар'єра, ви здобули тіло вашої мрії. О, дивись, осудження – це заздрість. Біла вона чи чорна. Є різниця, та, там, впливу суспільних мас. Але все рівно це заздрість, треба зрозуміти, треба собі сказати. Ого, так. Тут я проживаю певний страх. І це нормально. Треба собі дозволити прожити цей страх. Бо ми, коли самі в собі не впевнені, на старті ми усі не впевнені, ви вже знаєте дві попередні причини, які я розібрав, починаєте сумніватися. Ті сумніви, коли в вас хтось не вірить, ще більше підігрівають вас. Вашу невпевненість, ваш страх, ризик не стартувати величезний. І коли ви не стартуєте, вам можуть навіть не заздрити. Але чи ви б хотіли прожити життя, отак собі задавайте завжди запитання, чи хотів би я прожити життя, в якому мені не заздрять? Кожна свідома людина, яка любить життя, яка готова ним насолоджуватись, скаже, я хочу прожити життя, ну хоча б раз, щоб мені позаздрили. Боже, я всім заздрю, а мені? Що, ніхто не позаздрить? Ні, треба дозволяти собі заздрити. В плані, що вам мають отак, о, нічого собі, оце ти досягаєш такого результату крутого, оце прекрасний результат, а цей результат взагалі виходить за межі, ну ти б мене переплюнув, так? Тобто люди навіть хвалячи вас, вони деколи вам заздрять. Хтось вам казав, що у вас прекрасна генетика, ви думаєте, що вас хвалили просто так? Ну думайте собі, ух, як ми літаємо. Ви думаєте, що вас просто так хвалили? Ні. Вам заздрили, вам це говорили з такого боку, що ця людина помітила у вас те, що в неї нема. Або в інших, в маленькій мірі це присутнє. Ось такі штуки, парадокси. Ми боїмось того, що відбувається з нами щодня. Ви купите собі нову чайну ложку, прийде сусідка, вона її похвалить. Це паралельна, але заздрість. Тут важливо з тим раз та назавжди покінчити, тому що коли ви думаєте, що вам заздрить і це погано, це парадигма, бо ви самі себе не можете прийняти. Ловіть себе на цьому. Я себе ловлю, розумієте? Я не кажу вам, тому що я знавець по заздрощах, так? Я кажу вам це, тому що воно шкодить. Це паралель, яка недопустима в нашому житті. Соціальний світ такий, що ми живемо, насолоджуємось нашим життям, і коли ми це робимо відкрито, щиро, заздрість буде переходити в паралель похвали, любові, бо люди будуть відчувати, що ми позитивно налаштовані, що нам подобається жити в нашому тілі. Але лишень ти почнеш сам собі не довіряти, не любити себе, тоді пиши пропало. Бо всі моменти, а саме похвала, яка йде в твою сторону, буде сприйматися як критика. Це все буде руйнувати площу твоєї реальності. Тому такі три страхи, які я помітив, є багато страхів насправді. Дуже багато страхів, які я ще сам не знаю, не дослідив. Але з мого досвіду, який в мене вже є, на моєму суб'єктивному враженні, це одні з топових страхів, що можуть виникнути. Я рекомендую тобі прямо зараз себе на цьому зловити, зупинити і сказати так. Я добре розумію, що бувають сліпі страхи. Але якщо я хочу змінити своє життя, мені потрібно вплинути на моє тіло, я не можу дивитися на себе в дзеркало, мені бридко. Ну і що мені хтось позаздрить? Мені зараз заздрять ті, наприклад, хто мають проблеми з здоров'ям, бо я здоровий-здорова, та? Ну, наприклад. Ви собі можете так подумати. Та, я в повному там тілі, в мене там плюс 50 кг зайвих. І все рівно знайдуться люди, які завжди вам заздрять. Завжди знайдуться люди, які будуть вас критикувати. Завжди знайдуться сумніви через попередні поразки. Завжди будуть сумніви в досягненні цілі, чи то мені потрібно, чи не потрібно. Але давайте так.
на чесноту. Ви живете тут один раз, у цьому тілі, на цій планеті Земля. Та чому би просто не проінвестувати час, фінанси, певні зусилля в то тіло, про яке ви завжди мріяли? Енергійне, наповнене, суцільне енергією. Те, яке може дарувати іншим більше стимулу, любові, щастя та наповнення. Ви можете це зробити. І це дуже важливо, щоб це було. Це буде запуск. Це буде запуск критичної маси, яка принесе вам прекрасні зміни. Коли люди стартують, вони деколи стартують на 9 місяців, на 5. Ну, саме в моєму супроводі, так, або з куратором. Це ви не можете представити, як я, спостерігаючи за ними, бачу зміну. Людина від повної зневіри в себе, в розумінні системної важкості, переходить в аналогічно паралельний стан, коли свідомість чиста, простір наповнений, а любов та серце лише приносить позитивні результати. От такої. Бачите, як все складне може стати простим від банальної довіри собі, довіри, любові до себе. Бо ви в цьому житті, у цьому тілі, проживаєте одне життя, і нехай воно буде ваше натхнення, наповнення та максимальний колорит радості. Бо це життя, яке вам дали, хто дав Бог, Всесвіт, енергію, яку б релігію ви не вибрали, ви залишаєтесь в цьому тілі. Ваш мозок може бути на різних вібраціях, але ваше тіло – це ваш такий, знаєте, скарб і ваша територія успіху. Ось так. Дякую вам, що ви зі мною. Я живу з вами в цій паралелі. Ви зараз потрапили на це відео. Ви можете вважати це відео випадковим, можете взагалі його десь там поділитися з ним з друзями, та підтримати когось з рідних, близьких. Робіть, що вам болить серце. Хочете – діліться, не хочете – не діліться. Але я чітко розумію, що якщо ви вже додивились до цього моменту, великі глобальні зміни вас чекають. І вже найближчим часом. Я в це вірю, тому що я знаю. Я це вірю, тому що я це бачив. Тисячі разів. Тисячі разів зневірені люди ставали чистими, вірними, в першу чергу, самим собі. І довкола весь світ ставав вірним, добрим, наповненим, ситим. Це було прекрасно. Приїжджає до Львова і каже, що ми похаваємо.